квіти, звірятка та сердечки – це та багато іншого, на що тільки здатна дитяча уява, можна умістити у вітальній листівці. Такі зворушливі подарунки на 8 березня отримали мами та бабусі вихованців Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Маленькі митці, керуючись порадами наставників і власною фантазією, виготовили листівки заздалегідь. Вони дивляться на аналоги листівок, а взагалі роблять за фантазію, що хочуть зобразити, якісь квіти, побажання написати. Вони вже досить довго навчаються, тому вони вже самі вирішують, що будуть обирати, що будуть малювати. Робили листівки з підручних матеріалів. Папір, фарби, все з простих матеріалів, іноді наклейки використовують. То все своїми руками робиться, все досить просто, але вкладають в це всю свою душу. Дівчатам, які навчаються образотворчому мистецтву, фантазії не бракує, тож листівки вийшли найрізноманітніші. Не виникло питання з тим, кому їх подарувати. Я малюю листівку для мами у формі восьмірки, і коло неї я хочу намалювати мою маму в якомусь дуже милому вбранні з вушками котика. Я хочу зробити привітальну листівку з 8 березня для моєї бабусі. Я хочу зробити великий тюльпан як символ, і біля нього невеличка вісімка, яка символізує це прекрасне жіноче свято. Я буду робити листівку з 8 березня для бабусі. Побажаю їй, щоб вона залишалась такою доброю і красивою, як вона і є, і ставала з роками все краще. Я хочу зробити листівку у вигляді метелика. Я намалюю ведмедика і восьмірку, і багато квіток. Я намалювала тюльпани і хочу їх вирізати у вигляді сердечка. Я хочу намалювати цю листівку для мами. Я зроблю її на цьому листку. Тут я намалюю квіти в вазі і ведмедика. Я хочу зробити листівку для своєї мами. Вона буде в формі восьмірки. У другій групі, де навчаються семирічні художники, при виготовленні листів, окрім олівців і фарб, використовували ще й пластилін. Пластилін я використовую, і ще використовую картончик, щоб можна було на картончику пластилінчиком заліпити, щоб було дуже-дуже гарно. Ще бісер ми використовуємо, ми присипаємо, щоб було гарніше. Я спочатку намалюю свою маму, потім в неї в руках квіти і заліплю пластиліном. Я роблю портрет своєї мами. Я малюю квіт і потім їх буду пластиліном доліплювати. Я роблю мамі малюнок, букет тюльпанів. Я хочу їй подарувати, тому що я її часто бачу, але вона не виходить на вулицю. Вона з маленьким. В мене є братик менше, він весь час спить, весь час їсть. Я приходжу з ним, граюся. Хочу мамі зробити сюрприз. Я малюю мамі картину з квітами. Чому вирішила саме такі квіти обрати? Мама любить тюльпани. Я роблю листівку для мами. Я намалюю на ній квіти і риси. Їй вони найбільше подобаються. Переважно діти робили листівки для мам. Коли дитина обирає, що вона хоче для мами передати, то зазвичай в неї обличчя змінюється. Вона: а моя мама любить ось таке, ви знаєте, не таке, а не такого кольору, а ось такого кольору. І коли вона це розповідає, дитина, то видно по ній її любов до мами. Оце прояв любові. Я завжди хочу підтримувати в дітях і щоб вони його виражали. Та не забували й про бабусь і сестер. Акцент навіть в цьому році був такий, що робимо для жінки. Для може це бути бабуся, хтось для сестрички робить, хтось для тьоті, хтось для подружки. Під час кропіткої роботи над майбутнім шедевром до дівчат завітав хлопець Назар. Привітав їх зі святом і подарував солодощі. Хочу привітати всіх дівчат з 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ви всі були щасливі. Все получалося і вас всі любили. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.